Тихов, привет! Завтра не пропустят. Приїхав веселий, правда. Йому так, а то, ну, каже, буквально полчаса, а там... Каже одразу, скільки приїхав, ну, трошки этот, ну, шо настроєння. Это лето. Ти що, наливав? Я то не наливав, ну запах є такий. Який запах? Запах это... Чи то кефір? Драники їв. А, драники їв, понятно. Ну, короче, приїхав. Санька, він завтра вже буде, наверное, з утра без настроєння. Так, друзі, всім привіт. З чого почати? З чого почати? Санька приїхав. Не треба тут. Санька приїхав, каже, давай робити, на роботу приїхав. Я йому казав, що ще рано, ще не готов, туди-сюди. Ну він настояв і вирішив приїхати. Це він переодівся в робочку. Гляньте, які в нього ботинки. Коці. Коці, кожані коричневі, штани, гляньте, кожа, рожа, всі діла. Курточка стара. Так що хто там писав за Саньку все время, спрашував, явився. Саня. Зелених нема штанів. Зелених нема. Це так ото. На виход. Саня, сюда передком під'їжджай. Ми його тільки-тільки ось... Подоводили. Як ти любиш казати, я не кажу. Тільки-тільки його встрікали, забрали, друзі. Я відводили. Ні, не відводили, причому. Де він був, немає роботи, так, Сань? Нема ніде нічого. Нема ніде нічого, каже. А ну, Санька, получається це в своїх лотках. Це ж Саня лоточки заливав. Пиво! Диви, які мені лоточки. О, вмієш, не розучився, так? Завтра плітку положу, взагалі буде клас. Він каже, давай плітку ложить, давай те, давай все, що ти будеш ждати. І, коротше, приїхав. Що в нього на лічному фронті? Сань, що в тебе на лічному фронті? Все отлично. На лічному фронті все отлично. Не жалуй. Не жалуй. Коротше, з роботи там не фартануло, щось не це. Продвигай, пожалуйста, тачку. На роботі не фартануло, коротше. А що не фартануло? Він робив в супермаркеті. Його й підписчики приїжджали в супермаркет, поставщики узнавали там в магазині. Сань, чого ти там не остався? Що там вийшло? Бо тут же писали, ти бачили в супермаркету, а потім не бачили. Посорився. А, так ти нам друге казав. Хазяйка молода вийшла. А, там, так? Да? Потім він робив на мебельній фабриці, дивани розносив. Все, так, да, Сань? Все, да. Так от, слухайте. Робив він потім на мебельки. На мебельки теж щось не зрослось. Ну, як він розказує, його слов. І він, коротше, плюнув на все і сам сьогодні утром виїхав з Першотравенська. І позвонив мені, і так соединились. Він з Першотравенська на Лозову, так? Да, з Лозов... Ні, на Павлоград. На Павлоград, з Павлограда на Лозову, з Лозової в Мерефу, і в Мерефі я його зустрів, забрав. І, коротше... Коротше, весь день пройшов так ото. З дороги. З дороги, весь дороги, весь движені. Весь движені, коротше. Приїхав Сашко, хто там за нього спрашував, явився Саня. Я думав, він явиться. Ну, взагалі ми йому казали, ну приїдеш в апрелі, там, в маї. Ну, він, як завжди. Ну, всегда... я, як завжди, в тому году. 2 марта ти. В тому году ти 2 марта. 1 марта. 1? Да, 1 марта я приїхав. Сейчас трошки, день рождения, как раз, трошки раніше. А сьогодні, якби, трохи раніше, тому що, якби, ну... Плюсики пошли. Плюсики вже ж... І в тебе день рождения, і в мене день рождения, якби совместно треба це все ісправити. Коротше, поприїжджав на день... Поприїжджав на день рождения. І так же ждемо сьогодні опорос, якраз Сашко буде дежурить, Сань.
Это тут-то? Не, он Анфиса должна спросить. Что, при чем Анфиса? Ты показываешь, что там. Не, так Анфиса, правильно. Ты кажешь, Сашка будет дежурить он. Не, дежурить ей. Саму свинку. Я казав, давай вікно поставимо там. Ось. З кабінету? Да. Щоб ти вийти. Сашко, да, Сашко предлагав вікно зробити з кабінету, щоб прям сидіти там і дивитися. Ну, щоб не виходить. Показали ми Сашку, це ж він був, як ще була тільки залівка. Та яка залівка? Перегородки. Ти був на перегородках? На оцих, на маленьких, так? Да? А хто їх прикручував? Ти? А, на маленьких ти був. Я руки понатирав собі. На маленьких ти був, ти на оцих. Ужин був у мене взагалі місці з обідом. А на маленьких ти був, на оцих, правильно? Та я а на оцих ти не був уже, на всіх. Це дядь Саня, сварщик мені допомагав. І воду став. На гітару там. На гітару. Ти зробив такий прикол. Так він сам любив співати. Який любив? Ти його заставляв співати. Та не заставляю. Бринька, Бринька щось там розказує. Ти йому кажеш, Саня, дядь Саня, давай. Він гітару привозив і грав, Саня. Йому нравилось пісні співати. Як це він привозив? Він на роботу приїхав з гітарою грати. Так, з гітарою йди. Як скажи, з гітарою приїжджав. Дві гітари. Не бреши. Багажнику. Я тобі кажу, багажнику. Він зараз на Києві. А то ти його вилучив тоді, суниш коросям. Коротше, друзі, що? Отака голова. Сашко приїхав. Оце і... Оце така в нього голова. Да. Що, завтра попустить. Приїхав. Тебе навсіда на середньо. А завтра з утра ждемо Андрюху. Ой, не з утра, а під обід Андрюха явиться. А Саня – це конкурент Андрія Різника. І Андрюха це знає. Так що, Андрій, що таке? Чого? А що таке? Бред! Ти що, ти зажав? Захирячим. Із Запорожця. Саня купе ножик у нас. І буде все так само повторяти. Да? Він приїде і ще мене закиряче замість порося. Так ти ж тоді мив лучше нього, повниш, лучше Андрія. Не мив я лучше нього, не треба на. І люди писали, о, Саньки, будучи. Будучи свинарник. Короче, друзі, я вився, Сашко був опять же щось. Будемо, що ми плануємо, Сань, перше, плітку, так? Да? Плітку кинемо вже сюди і сюди. Перше, плітку кинуть, він каже, так взяти і кинуть. Ну так. Потім клітки положимо плітку. Ну, а потім будемо дивитися. А може там... клітки спочатку положимо, потім сюди вже. Ну, і так. А потім зернохранилище якесь будемо робити. Ну, потихоньку, по мірі можливості, тому що він приїхав рано, я ще не закупився, матеріали не наготовив, то есть... Я на його фінанси не... Добре. А? Що? Що таке? Що ти городиш? Нічого. Короче, десь протинявся, я виявився, все. Та де протинявся, прожив сім'єну життя. У мене сім'я, діти. Все, Сашко серйозний став. Діти, два ребенка. Вся Україна. Вся Україна. Короче, добрався Сашко. Всім, друзі, привіт. Це таке маленьке ознакомительне відео. Скільки там вік? Минут скільки? Маленьке ознакомительне відео. Чого ти? Що далі робити? Що далі? Маленьке ознакомительне відео. І, коротше, зараз вам змонтую, викину. Ну, а ми будемо далі готувати Сані жилье. А я що ти не показуєш? Кажу, ти... Топчану, ти в больниці чи що? Чого? Кажу, якої больниці? Кажу, я в бабці. Так ми ж кровать потім тобі поставили. Потім, коли вже після відео. А Топчан той зайнятий, він під м'ясо. Так правильно, я його виніс. А це як в больниці я вже спав. Як ти мене приймав, чається, ну. Хірург якийсь чи що? Тістюха казав хороший. Який хірург? Тістюха. А Україна?
При чому? Ну вони ж не поняли. Як не поняли? Временно було. Не треба мені твоє временно. Коротше, будемо заселяти Санька, поки готовить те все. Покидаємо зараз ці переноски. Іменно де покидаємо? Ти ж скажи. Ну. Покидаємо переноски. Ну і що? І будемо... В сусідньому сараї. Ну. Та якого сараї? Що попало? Ну ти ж любиш. В сусідньому сараї, де поросята були, і як вивів оттуда, щоб Саньку поселити, може там ліг. Коротше, будемо розміщати Олександра, так сказати, з розпостертими руками. Іменно тут? Ні, ну при чому тут? Ти показуєш вже, якби. Так що, друзі, маленьке ознакомительне відео, він же не дає нічого сказати. Завтра вийдемо в ефір. Всім пока!